Уперше за ініціативою Анатолія Ришкова спартакіада здоров'я пройшла у 1999 році. І сьогодні освітяни вже втринадцяте зібралися разом, аби вшанувати пам'ять Анатолія Миколаєвича та цікаво і з користю провести вільний час. Это прекрасная возможность учителям встретиться, посоревноваться, а самое главное – с благодарностью встретить, вспомнить о своем учителе. С каждым годом растет внимание к Олимпиаде, к спартакиаде здоровья, и я с уверенностью могу сказать, что интерес к ней никогда не угаснет, потому что с каждым годом все больше и больше количество учителей принимает участие, а это свидетельство того, что спартакиада будет жить. Спортивний захід розпочали з урочистого шикування та привітань. Право підняти державний прапор надали переможцям спартакіади 2011 року, після чого присутні вшанували світлу пам'ять досвідченого учителя Анатолія Ришкова хвилиною мовчання. Анатолій Миколаєвич був прекрасним чоловіком, опитним педагогом, другом, товаришем. Завжди оказував допомогу, завжди ділився своїми радостями і горем. Ну і більше всього він любив спорт. У свій час Віктор Григорович також залюбки брав участь у цій спартакіаді. Я лично приймав 5 разів соревновання в волейболі. Це активний такий вид спорту. Його любив Анатолій Миколаєвич. Ми завжди організували в школі спортивну секцію волейбольну. По вечорам займалися волейболом, і тому волейбол став нашим любимим видом спорту. Цього разу у змаганнях з настільного тенісу брали участь 16 команд. Стільки ж із шахів. З шашок – 17, а з волейболу – 10. Так як я молодий спеціаліст і працюю перший рік, для мене це перше змагання. Але я безумно рада, що вони є, тому що це як зближає колектив внутрі школи, так і взагалі педагогічний колектив нашого міста. Я участвую в кожній спартакіаді, посвященій Ришкову. Не знаю, коли я пропустила, мені здається, точно, що не пропустила. Це мій любимий вид спорту – настільний теніс. Я їм увлекаюся ще з ранньої молодості. В соревнованнях всяке було, і побіди, і пораження. Але це благодаря тому, що я до сих пор в спорті, я вже пенсіонер зі стажем. Я повертаюся, вроді би, в молодість. Спартакіада проходила за олімпійською системою. Після кількох годин змагань були виявлені переможці. Першість з волейболу здобула команда загальноосвітньої школи номер 12, шашок – школа номер 5. А шахів та настільного тенісу кращими стали педагоги 8-ї школи.